Заплутана історія в Запоріжжі. Чоловік зник просто з лікарняного ліжка. Після нього залишилося хіба що взуття. Рідні та друзі обшукали кожний сантиметр навколо лікарні, проте зниклого ніде немає. Куди ведуть пошуки чоловіка, з'ясовував наш кореспондент Сергій Бордюжа. Останнє фото, яке ми з ним фотографувалися. Тетяна показує світлини із Андрієм, які вони зробили напередодні його зникнення. Жінка каже, навесні чоловіку стало зле, часто скаржиться на здоров'я. По допомогу звернулись в обласну лікарню, куди Андрія поклали на обстеження. Востаннє, пригадує Тетяна, розмовляла з ним по телефону 6 червня. Він говорить, я себе плохо чувствую. Говорить, у мене дуже сильно болить голова. Говорить, у мене слабость. Говорить, мені хочеться постійно спати. Та вже наступного дня слухавку ніхто не брав. Першими на сполох забили медики. Зранку Андрій не прийшов на процедури. Несколько раз спрашивались друзі пацієнта, які з ним разом проходили стаціонарне лечення, звернули увагу, що він виходив із палати в тапочках і куди-то направлявся на лестничну клітку. Того ж дня Андрія почала розшукувати поліція. Долучились рідні, друзі та волонтери. Кажуть, навколо лікарні чи розташована на околиці Запоріжжя обстежили усе в радіусі кількох кілометрів. По посадкам. Там болото, все, поля, заброшені сади, траси, обочини, це все ми проходили. Оголошення про допомогу, аби знайти Андрія Самофала, його рідні розклеїли по всьому місту. Дружина переконана, він живий. Припускає, чоловік міг втратити пам'ять. Кажуть, хтось навіть бачив його за сотні кілометрів від Запоріжжя, в райцентрі Пологи. Зараз рідні Андрія покладають надію на небайдужих людей. У чоловіка залишилося двоє дітей. Старший закривається в себе, младший плаче, дивить папу. Що я благаю на українській мові? Я благаю людей, побачивших, ті, які побачили чоловіка неопрятного, грязного, якогось странного, якого нуждаючогося, щоб люди підійшли і спросили, були неравнодушні, спросили, може, можна якась допомога. А ще рідні просять, якщо хтось побачить Андрія Самофала, негайно зателефонувати в поліцію. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запорізька область.